А оце ви казали, на якій відстані вони тут від вас? На деяких позиціях у них 400 км, а на деяких 700 км – це саме далі їхня позиція. А стрілецькі отак бої часто бувають? Кожен божий день, кожнісінький. Їхні спроби пустити сюди свої війська кожен день. Якщо малими групами, там по 10 чоловік, це тут стрілецьким боєм їх вибивають. А є таке, що групи там по 30, по 40 чоловік заходять. Ну тоді вже треба приміняти або 82-й, або МК-19. Ну і ліс вони артилерію, я дивлюся. Артилерія, в них є ближня. Це 82-й міни, 120-ті. І є дальня артилерія, якою вони засипають там за кілометрів 20-30. Ну вони його так хорошо випалюють, викошують. Як ми сюди заїхали, тут був зелененький ліс, а тут є такі ділянки, то вже можна починати будову звичайного комплексу житлового. Угу. Бо випалено і вирвано все. А це вони все випалюють, так? Да? Це вони закидають фосфором і зажигалками. І згорає, як то кажуть, за лічені хвилини. Потушити дуже тяжко. І часто так буває? Кожен другий, третій день. У них того добра багато є. Тут все було зелене, випалюють вони. Кожен три дня так, щоб не розслаблялися для профілактики. А прильоти це стабільно, рано і вечором. І спрацьовує 120-ка, 82-ка, 150-ті спрацьовують. Ну і градами зачасти закривають. Авіація, я так розумію. Авіація прилітає 2-3 рази в день, рано, в обід і вечір. Прилітають либо Су, либо вертухи. Засипають переважно дороги. Оце позавчора. І працювання було. Ага. Ну я бачу, тут у вас іноді так ідеш, дивишся, прямо цілі кратери. Ну кратери це йдуть від 150-го калібру, від гаубиць.